Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 травня. Сьогодні говоримо про таке. Чи є альтернатива КП «Сумижитло»? Виконком вирішував, хто буде обслуговувати будинки сумчан за місяць. Чорний піар – ознака слабкості. Геннадій Мінаєв про брудні технології на адресу Анатолія Жука. Правоохоронці затримали в центрі Сум чоловіка з гранатою. «Сумижитло» може обслуговувати житловий фонд ще місяць. 30 червня спливає термін угоди із комунальним підприємством. Хто ж буде опікуватися будинками сумчан влітку, намагався вирішити черговий виконком. У Сумах хочуть розширити повноваження мешканців багатоквартирних будинків. Над цим питанням міськвиконком працює вже близько 2 місяців. Нині увесь житловий фонд комунальної власності утримує КП «Сумижитло», договір з яким завершується за місяць. Сьогодні ми ж знаходимося знову ж в формазонній ситуації, точно так, як і з сміттям. Ну, майже таке ж положення. 1 липня «Сумижитло» закінчується договір. Треба приймати що? Або визначатись на конкурсі, або приймати рішення про поновлення договору «Сумижитло». Минулого року прокуратурою та антимонопольним комітетом було визнано неможливість продовження договору з комунальним ЖЕКом. Але заступник міського голови Іван Бортнік каже, подальша доля «Сумижитло» залежить безпосередньо від рішення виконкому. Ми можемо або дати нове життя «Сумижитло» і навести там порядок, зробити реструктуризацію його, набрати фахівців, які будуть обслуговувати житло, і таким самим чином забезпечити город комунальним підприємством, яке буде обслуговувати житло громадян. Або ми можемо проголосувати за конкурс і поставити на «Сумижитло» хрест. Однак доленосне рішення для сумчан та комунального підприємства виконком знову не прийняв, взявши час на ретельне опрацювання питання. Хоча, вірогідніше за все, до 1 липня мерія не встигне ані новий конкурс провести, ані договір «Сумижитло» продовжити. Натомість на засіданні виконкому посадовці визначилися із ціною, за якою мають продати на аукціоні «Фольксваген» екс-мера Сум Геннадія Мінаєва. Виконавчий комітет розглянув попередні розрахунки щодо продажу на аукціоні і попередньо, але неофіційно визначив суму, яка сьогодні може бути експертною по продажу цього автомобіля. Ця сума дорівнює приблизно 700 тисяч, при тому, що цей автомобіль придбавався за 360 тисяч. Це вигідно для міської ради і для нашого міського бюджету. У Сумах таки увічнять героїв Майдану. Нагадаємо, попередньо на їхню честь мали назвати вулицю Першотравневу. Однак у зв'язку з невдоволенням мешканців виконком надав мерії альтернативну пропозицію. Перейменування скверу Романтика на сквер героїв Майдану. Він сьогодні сквер Романтика. Я думаю, у нас Романтика закінчилась, почалась будні. Да? І тому сквер героїв Майдану буде якраз достойною пам'яттю тих, хто загинув заради нашого майбутнього. Крім того, виконком визначив 26 травня, день після виборів, вихідним для сумських вчителів та школярів. Адже в навчальних закладах працюватимуть дільничні комісії. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Чорний піар – ознака слабкості. Геннадій Мінаєв озвучив цифри соцдослідження щодо політичних вподобань сумчан. І пояснив, чому конкуренти його команди вдаються до брудних технологій. Геннадій Мінаєв у ролі нового градоначальника бачить Анатолія Жука. У своєму наступникові впевнений, бо той зможе згуртувати навколо себе депутатський корпус і комунальників, аби місто відчуло істотні зміни. Не сумнівається і в підтримці городян. А от поведінкою конкурентів дещо здивований. Мені чомусь в початку мая казалося тим, що наконець-то избирательна кампанія в Україні как то и президентской, как то и на местных выборах, будут достаточно честными. О, жуки полетели. Майские. Достаточно честными, потому что все-таки у нас в стране произошла революция гидности, достоинства. Но, к сожалению, я ошибался. И вот последняя неделя показала о том, что, к сожалению, у нас в стране по-прежнему ничего не изменилось.
Містом поширюються листівки, що нібито викривають справжні якості кількох кандидатів у мери, в тому числі Анатолія Жука. Геннадій Мінаєв переконаний, до цього причетний штаб правлячої партії і його прихильники. Всі ті дії, які в Сумах осуществлялись на минулій неділі, були інспіровані двома центрами проведення избирательной кампанії з партії власті. Под партией власти я имею в виду «Батьківщину». Они предприняли, проведя свои социологические исследования, увидев то, что они со своим кандидатом серьезно отстают от нашего кандидата, уже не по рейтингу, а по результату, и предприняли вот такие грязные шаги. Им нечего предъявить по работе Анатолия Жука, поэтому они копаются в прошлом. Щодо своїх опонентів, штаб Жука чорного піару не застосовує, говорить Геннадій Мінаєв. Усю правду озвучують публічно. Лисенко – преступник, который совмещал почти два месяца незаконно предпринимательскую деятельность с должностью секретаря городского совета. Незаконное увольнение Кравцова, главврача нашего роддома, незаконное увольнение Щербака, незаконное подписание договоров коммунального замовлення по вывозу мусора. Смысла, логики, сенса клеить листовки против Лисенко у нашего штаба абсолютно нет, потому что мы, и я в том числе, ведем прямую жесткую контрагитацию на основании фактов. Хто ж насправді займається чорним піаром, з'ясовуватимуть правоохоронці. Відповідну заяву зі скаргою екс-мер, а нині довірена особа Анатолія Жука, подав до міліції. Тим часом команда Мінаєва озвучує результати соцдослідження щодо можливого голосування сумчан на виборах мера. Була б пропорціональна система і бар'єр прохождення 5%, то в нашому сумському парламенті у місцевої партії Мінаєва Жука было бы 24 места, у партии «Удар» 15, у «Батьківщини» 10, а не 36. Саме ці цифри, впевнений Геннадій Мінаєв, і змушують опонентів вдаватися до брудних технологій. Але ще більше впевнений, що вибір сумчан від таких провокацій не зміниться і перемогу здобуде справжній лідер. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. З гранатою в руці правоохоронці затримали чоловіка, що у середмісті Сум відпочивав на газоні із боєприпасом часів Другої світової. Випадковий перехожий помітив п'яного чоловіка, який спав на тротуарі в тіні дерев на вулиці Набережна річки Стрілки. В руці він міцно тримав гранату. Правоохоронці прибули негайно, оточили місце події та доправили чоловіка до міського відділу міліції. Експерти вже встановили, що вилучений боєприпас – граната F1 часів Другої світової війни. Якщо це буде предмет признан бойовим, то відповідне повідомлення буде внесено в єдиний реєстр досудебних розслідувань по статті 263, за которые предусматривает уголовная ответственность от 3 до 7 лет лишения свободы. Лісовими стежками із картою та компасом у руках. У такий спосіб сумчани відзначили День здоров'я. Змагання зі спортивного орієнтування зібрало більше сотні учасників і не лише з України. Смотри, починаємо біжати, стартувати з лівої сторони, почнемо з 18-го пункту і підемо так от по кругу. Восьмирічний Єгор знається на мапах не гірше за досвідченого мандрівника. Разом з батьком вони здолали вже не одну сотню миль. Каждый год я занимаю первое место. Егор начал заниматься, ну, начал бегать еще где-то с одного года, наверное, ему был год. Его приходилось на руках нести первые года. С каждым годом потом начал уже сам бежать. И с семьей мы каждый год занимали первое место среди семей. А от Ольга Колесник бути першою не прагне. Живе за принципом – головне участь, а не перемога. На змагання зі спортивного орієнтування жінка приїхала з далекого Казахстану. Я вже 35 років, як не брала карту і компас в руки, але я дуже рада, що друзі мене позвали, тому що тут така обстановка просто замечательна. Не чувствуєш вже ні свого возраста, нічого. Це удивительний спорт, замечательний спорт, тому що він зв'язаний з природою. Вот. Навіть якщо ти там не пробіжиш, не пройдеш, все одно ти участвуєш, ти бачиш, ти спілкуєшся. Діти і дорослі, сім'ями та поодинці. Поспілкуватися і подихати свіжим повітрям зібралося кілька сотень сумчан. Вже не перший рік змагання зі спортивного орієнтування присвячують Дню здоров'я.
Сьогодні мені дуже приємно вітати наших молодих спортсменів. Коли я сьогодні казав їм про те, що ми опікуємося сьогодні дорогами, будівництвом, я сказав, що ні хлібом єдиним сить чоловік. Треба більше уваги приділяти сьогодні нашому майбутньому, нашим дітям, їх здоров'ю. Ми сьогодні їх будемо підтримувати, ми будемо все можливе робити, щоб наш спорт, наша соціальна сфера мала гідне обличчя, гідне міське обличчя. І ось довгоочікуваний момент спортивного свята. На старт! Внимание! Марш! Лісовими стежками у пошуках контрольних позначок. Їх треба знайти 18. Хто швидше впорається із завданням, стане переможцем. Втім, за призами ці спортсмени не женуться. Гарний настрій, свіже повітря та знайомство із новими друзями – ось їх головна винагорода. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Троїцький собор святкує своє сторіччя. До цієї дати один з найстаріших та найвеличніших храмів Сумщини було освячено великим чином. Будівництво храму було завершено у 1914 році, напередодні Першої світової війни. Освячення перенесли через смерть мецената Павла Харитоненка, коштом якого собор зводився. Потім прийшла війна, а за нею нова радянська держава, яка обрала своєю релігією атеїстичний комунізм. Віруючим храм, зведений за проєктом архітектора Карла Шольца, повернули лише у 1996-му. Нині ж до сторіччя собору його освячення здійснює архієпископ Сумський Охтирський Євлогій. Цей собор сьогоднішнього дня дишить повнотою благодаті Святого Духа. Несмотря на те, що він нуждається сьогодні і в ремонтно-реставраційних роботах, мы решили не ждать еще 100 лет, пока совершим эти работы. Они всегда были и будут. И вот столетие Троицкого собора мы отметили с вами великим освящением и святой божественной литургией. Храм у стилі класицизму та барокко було зведено за зразком відомого Ісаакіївського собору у Санкт-Петербурзі. Сьогодні він потребує реконструкції, тому по завершенню богослужіння подяки від владики отримують сучасні меценати, які підтримують храм. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. І на цьому у мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Не пропустіть далі прогноз погоди та гороскоп. Залишайтесь на АТВ, буде цікаво.